27.ua. Більше, ніж інтернет-гіпермаркет. Вітаю, це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій вівторка, 20 вересня. Далі про таке. Їй потрібна допомога. Чотирирічна дитина опинилася в реанімації через фатальну необережність. Обережно, шахраї, батьки дівчинки, яка опинилася в опіковому центрі, попереджають. З'явилися невідомі, які збирають кошти на порятунок їхньої малечі. За два кроки від дому у залізничному районі відкрили нову амбулаторію. Медична допомога все ближче до людей. У Львові відкрили вже 15-ту амбулаторію сімейної медицини. Найцікавіші споруди Львова знову зустрічатимуть відвідувачів. У місті вже вшосте відбуватимуться дні європейської спадщини. Упродовж вихідних відбуватимуться екскурсії у середмісті, а також вело і піші прогулянки у парках. Вакцина БЦЖ вже у Львові. Місто отримало близько 30 тисяч доз. Тож дитячу вакцинацію можуть відновити уже сьогодні. Щеплення проводитимуть дітям до 8 місяців, котрі не перебували в контакті із хворими на туберкульоз. Старшим же ж першочергово робитимуть пробу манту, якщо результат буде негативним, також щеплення БЦЖ. Нагадаємо, вакцини в Україні не було більше року, і без щеплень проти туберкульозу на Львівщині залишилося близько 27 тисяч дітей. Тим часом медики обіцяють скласти детальні графіки вакцинації, аби у медичних закладах не було ажіотажу. Бігти вже бігом в поліклініку, щоб робити цю вакцинацію. Тому що БЦЖ не робиться, вакцинація від БЦЖ не робиться в ті дні, коли робиться інша вакцинація. Тобто в кожній установі, в кожній поліклініці будуть визначені певні дні і певні години, коли будуть приймати і робити вакцинацію БЦЖ. Чотирирічна Аня бореться за життя в опіковому центрі 8-ї міської лікарні. А все через фатальну необережність свого старшого братика. У реанімації малеча вже 8-й день, і її стан лікарі називають вкрай важким. Деталі у сюжеті Ірина Папірник. Юрко і Аня бавилися ось на цій галявині. Мама Чини вперше відпустила дітлахів на вулицю без нагляду. Хлопчик просто хотів допомогти сестричці, в якої почало торочитися платтячко. Наслідуючи дорослих, Юрко витягнув сірники. Шестирічний братик, будучи без нагляду мами, батьків, взяв, підпалив свої сестричці чотирирічні ниточку, яка там десь висала на цьому платтячку синтетичному. Синтетичне вбрання за мить спалахнуло, і від полум'я Аня отримала 50% опіків тіла. Дитина вже 8-й день перебуває у реанімації. Дитина була виведена з опікового шоку. Це одне таке невеличке досягнення. Друге, вона була прооперована, тобто забрано, вдалося вже хірургам забрати частину шкіри, яка глибоко опечена, яка в будь-якому випадку була нежиттєздатна. Сьогодні дівчинку вже вдруге оперували. Її лікування фінансово не під силу родичам. Вони потребують коштів і на дороговартісне харчування, і на ліки. Та допоки батьки шукають благодійників, інші пробують нажитися на їхньому горі. Появилися шахраї, котрі збирають на дитину гроші. І ми не знаємо, хто, що, де і як. Ми взагалі нічого не давали, ніхто з нашої родини. Не маємо до того свідомості, ані навіть сили немає. У Львові дитина отримає повноцінне лікування, але поставити на ноги Аню можуть лише лікарі за кордоном. Американські ескулапи навіть дали згоду на лікування, але мама дитини вже другий день оббиває пороги посольства, аби відкрити візу. Ірина Папірник, Роман Миленький, головні новини Львова. В поліклініку їхати не обов'язково. Мешканцям залізничного району Львова значно полегшили життя. Усе завдяки новій сімейній амбулаторії. Медичний заклад зможе обслуговувати близько 13 тисяч мешканців. Хвилинна процедура і результат готовий. Аби зробити кардіограму, пану Василю тепер достатньо просто вийти на прогулянку. Поліклініку далекувати, а тут недалеко від хати. І таких, як пан Василь, у залізничному районі багато. Ажіотаж довкола нової амбулаторії неабиякий. Усе лягає на плечі 27 працівників медперсоналу, котрі для амбулаторії привели з декількох медичних закладів міста. У нас працюють
кабінет щеплення, у нас працює маніпуляційний кабінет, де можна зробити кардіограму, ін'єкції, поміряти тиск, щоб не створювати черги для сімейних лікарів. І працює 8 лікарів сімейних, які приймають дітей і дорослих. Така собі медична децентралізація – це європейська практика. Ставку роблять на невеличкі заклади сімейного типу. Вони й до пацієнтів ближчі, і мають усе необхідне. Таке задоволення коштує місту майже 1 мільйон гривень. На ремонт, реконструкцію, на повне оздоблення, заміну всіх комунікацій з бюджету розвитку міського бюджету було використано 955 тисяч і понад 130 тисяч кошти загального фонду і позабюджетні для придбання меблів медичних, кушеток, обладнання і так далі. Заклад відчинив свої двері по вулиці Олени Степанівни, 35, і входить в структуру 3-ї міської клінічної лікарні. До кінця вересня має запрацювати нересне-1. А наступне після цього на вулиці Тернопільській. І так, крок за кроком, ми робимо медицину більш доступною, тому що заходиш сюди і ти заходиш до себе додому. Загалом у закладах охорони здоров'я Львова працює понад 400 дільниць, 15 амбулаторій та 41 відділення сімейної медицини. Юрій Герун, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Вони смугасті і дуже небезпечні. Це вже третій випадок на Львівщині, коли від укусу шершнів гинуть люди. Ці гігантські трутні оселяються поблизу осель і отруюють життя не тільки благородним комахам, але й людям. Намагаючись позбутися смугастих вбивць, люди часто стають їхніми жертвами. Десь там от є, може, кубло, може, два. Є тих шершунів. Отам воно вилітає. Тепер туди Юрій не підходить і на гарматний постріл. Саме там на його батька напали шершні. Врятувати чоловіка не вдалося. Кус шершнів був в голову, це пришвидшило смерть потерпілого. Тому що ближче до кровоносних судин, серця. Шершні Романчуків завелися у льосі, і батько Юрія намагався їх позбутися, але через необережність отримав декілька укусів в голову. Фахівці кажуть, людина може загинути і від одного. Але смугасті вбивці зазвичай не агресивні, нападають лише, коли чують небезпеку. Шершні, вони просто себе захищають. Вони думають, що людина на них нападає, і вони просто укусом захищають себе і свою сім'ю, свою родину. Шершні оселяються зазвичай під дахом, у куморах та дровітнях. Досвідчені пасічники радять їх знищувати не влітку, а взимку, коли комахи засинають. Не палете, бо один нас мужик палив, то чуть хати не запалив, розумієте? А треба їх водою горячою, кипітком наливати. Оте гніздо, де є. На Львівщині це вже третя смерть, завдана цими комахами. Лікарі радять, якщо вже шершень ужалив, то найперша допомога – прийняти протиалергічні пігулки. Ірина Папірник, Юрій Задвірний. Головні новини Львова. Дні європейської спадщини вже вшосте відбуватимуться у Львові. Це дні, коли маловідомі закриті споруди відкривають свої двері для відвідувачів, аби розповісти таємниці, приховані за їхніми фасадами. Щороку найбільше охочих потрапити в колишній будинок військових інвалідів на Клепарівській. Нині тут розташований університет безпеки життєдіяльності. Зазвичай споруда недоступна для огляду, тому охочі її побачити зголошуються заздалегідь. Тож саме на цю екскурсію реєстрація вже завершена. Натомість на сайті Львів Травел можна зареєструватися на інші заходи. Екскурсії, лекції, ігри, піші та велопрогулянки. Участь у них безкоштовна. Тема днів європейської спадщини цього року – сади і парки. Ви можете, наприклад, піти на якусь екскурсію по парку. Можна піти, якщо у вас, наприклад, ваша фізична форма вам не дозволяє. У нас є дуже багато лекцій послухати про створення парків, про відомих ландшафтних архітекторів міста Львова. Вони вже прославились в мережі, тепер їхня хвилинка слави у відеоверсії «Регулайф». Наразі це усі новини на цю годину. Більше читайте на порталі Західнет. Побачимось. І розпочинаємо із флешмобу паркунів на вулиці Куліша. Знайшли таки шпарину, як проскочити бордюри, що відділяють велодоріжку. Нову непаркозону відкрито. Супер В на супер місці для пішоходів. Суперводій. Так все сталося. На Науковій біля торгового центру манера паркування деяких автовласників на облаштованих майданчиках серйозно підкульгує.
всі люблять паркуватися на місцях для інвалідів, але одною рамою на дві паркозони – то вже занадто. І ще один псевдо. Роздільна смуга поміж двох паркомість пройшла рівно посередині машини. А це вже ганок біля 32-ї школи. Зелена трава? Та невже. Білорус заблукав у Львові. Дуже ефектно. Невже GPS завів? Заліз на газон, але ж таки запаркувався. Вулиця Романицького. І схоже, когось забули попередити про вже не нову розв'язку на Кульпарківській. Не просто ж так лівий поворот тут заборонений. Аварійна ситуація. Постіть обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Львів'яни – найактивніші з усіх українців. На перший громадський бюджет подали 260 проєктів, коли, до прикладу, у Черкасах їх 108. Такого буму не очікували у міській раді. Львів'яни зареєстрували 163 малих і 102 великих проекти, а їх загальна сума – майже 58 мільйонів гривень. Тож битва за ідеї буде запекла, адже у бюджеті міста на наступний рік заклали на їхню реалізацію тричі менше грошей. Лідери проєктів – Шевченківський та Сихівський райони. Якщо говорити про найактивніших мешканців, то це дуже різні люди, це починаючи від 70 років, тобто були люди 45-47 року народження, і закінчуючи молодими людьми 18-20 років. Левова частка проєктів стосується ремонту та встановлення дитячих та спортивних майданчиків. Чимало львів'ян хочуть зробити комфортним не один парк, створити й нові громадські та культурні простори. До прикладу, у Шевченківському районі автори проєкту мають намір облаштувати естраду, яка тут колись була. Зараз від неї залишився лише фундамент. Ми хочемо її просто відновити, тобто чи потрібна ця естрада, ми перевірили вже цього літа. Ми зробили свято району, балетонфест, і побачили, що насправді тут дуже-дуже багато дітей, дуже багато і старших людей, і людей середнього віку також зацікавлені в тому, щоб відбувалися якісь більш культурні події. Є й екопроекти. На Виговського запланували компостний майданчик для листя. Тут його збиратимуть, а у листоподрібнювачі перетворюватимуть на корисний компост. Листя насправді можна перетворити дуже легко за допомогою повітря і води в органічні добрива, і тут же ж їх застосувати в районі для благоустрою. Впродовж трьох тижнів усі проекти аналізують виконавчі органи. Керівники управлінь скоригують бюджети та перевірять, чи справді у тих місцях, які прописали автори, можна втілити заплановане. Якщо його можливо реалізувати в цій формі, як пропонується, тоді просто коригується кошторис і цей проект вважається верифікованим. Якщо є якісь зауваження і профільне управління вважає, що його неможливо реалізувати, потрібно відхилити, це тоді ще має підтвердити це рішення управління постійна комісія депутатська. Але і на цьому ще не все. Щоб проект реалізувати, наступного року потрібно зібрати якомога більше голосів. Проголосувати можна буде з 1 до 15 листопада. Для людей, які мають систему BankID, там того чи іншого онлайн-банкінгу, є можливість проголосувати прямо на сайті з проектом. Для людей, які не мають карток тих банків, які зараз мають систему BankID, є можливість проголосувати прямо в ЦНАПі. Допускають до голосування від 16 років. Тих, хто прописаний у місті, офіційно тут працює або навчається, чи має у Львові нерухомість. Кожен мешканець зможе проголосувати за один великий і один малий проект. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Щасливий вересень у магазинах UBC. Купуй ноутбук та отримай смартфон у подарунок. Тільки в UBC. Чесна акція, жодних додаткових умов. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Якби йому дали простір розміром 2 на 2 сантиметри, він помістив би туди цілий всесвіт. Відомому графіку Володимиру Пінігіну цими днями виповнилося б 75. До цієї дати у зеленій канапі його виставка «Рік без генія». У його доробку близько 120 групових, регіональних і міжнародних виставок, 12 персональних не лише на пострадянському просторі, а й в Бельгії, Голландії, Німеччині, Сполучених Штатах. А талант свій розпізнав митець ще малим в тодішньому Ленінграді, коли навчався у художньому гуртку при Ермітажі. І от там я почав, займатися малюнком, там живописом. І з того часу я повірив, що може з мене художник якийсь вийде.
У зеленій канапі рідні зібрали роботи, які Володимир Пінігін створював ще від 70-х років минулого століття. Вони часто пророчі, як і цей цикл про Крим. Такий самотній, мабуть, острів, покинутий. І все тут таке старе, давнє, правда? Так. Він малював і перечував навіть Чорнобильську катастрофу. І попри те, що у 33 був прийнятий до спілки художників Радянського Союзу, яка мала возвеличувати соціалістичний лад, знаходив можливість вимальовувати те, що мучило зісередини. Так з'явилися тоді комахи-монстри, як символи монстрів, що живуть всередині нас чи системи. Батько просто відчував всю трагічність світу, в якому він жив. І вони, ці речі, може, навіть не були усвідомлені в той час, але коли в 90-х роках система почала падати і крушитися, то я думаю, що багато людей почали розуміти, що це було, якби, було передбачення. Пінігін працював у книжковій і станковій графіці, плакаті, дизайні, сценографії, а напередодні нового тисячоліття в Офорті, Травлені ілюстрував книжки Жуля Верна, Герберта Уелса, Рея Бредбері, Карла Чапека, а ще Пушкіна, Гемінгуея, Гашика. Роботи, як і автопортрет його, можна розшифровувати не одну годину. Тут є рік його народження, 41-й рік, є перст, який спускається на нього і який от стрілкою вказує, куди він буде направлений і з чим буде пов'язане його життя, саме зі Львовом. Тут бачимо вежу львівську. І мішень – це він особливо, так як художник, себе почуває в Радянському Союзі мішенню. Онук митця хоче, аби праця дідуся не припала пилюкою по смерті, тож оживив дідусевих героїв. Тут представлені тільки перші там 5 хвилин самого мультфільму, це так трошки небагато. Ось. Але з чим цікавий даний проект? Цікавий він тим, що дає можливість в короткі сроки для великої аудиторії представити його творчість, щоб вони зацікавились. А ще образи Володимира Пінігіна і на одязі. На мені представлений воїн, це алегоричний образ істоти, яка вся в обладунках. Це є унісекс, тобто це є і частково жіноча, частково чоловіча структура. Також у нас є такі більш такі пафосні і відомі образи, наприклад, летючий голландець. Оксана Синишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Економте час та гроші. Приходьте на ярмарок житла та придбайте квартиру зі знижкою. Десятки забудовників, вигідні пропозиції. Лише 4 дні. Торговий центр «Марк». Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Не пропустити Європоєдинок. Стартував продаж квитків на матч групового етапу Ліги Європи між донецьким «Шахтарем» і португальською «Брагою». У понеділок завершили продавати пакети перепусток, тепер стартувала роздрібна реалізація. Квитки можна придбати у касах «Арена Львів», які працюють щодня з 10 ранку до 8 вечора, або купити їх на офіційному сайті гірників чи у кіосках. Одній людині продають не більше 4 перепусток, їхня ціна від 70 гривень до 2 тисяч. Нагадаємо, зустріч «Шахтаря» і «Браги» відбудеться 29 вересня. Старт о 20:00. Ватерпольна осінь на порозі. З Кубка Львова розпочнуться офіційні матчі львівських динамівців у новому сезоні. Цьогоріч змагання набуло ще й міжнародного значення. На турнір до Львова прийдуть команди з Польщі та Молдови. Новий сезон по-новому. Свіжий тренер, багато молодих гравців та все ті ж емоції. Саме так динамівці готуються до прийдешнього Кубка Львова. Емоції навіть на тренуванні зашкалюють, не кажучи вже про гру. На тренуванні теж емоції присутні, бо хочеться, звісно, щоб було виконано досконало, а не завжди виходить, і тому приходиться трошки нервувати. Нервувати Олексію Шведову природно. Ще до кінця минулого сезону новоспечений тренер був по той бік тренувального процесу. Зараз Ігор Зінкевич довіряє йому кермо львівської команди. Сам наглядатиме за новеньким з президентського крісла Федерації поло у Львові. Ми йому дали такий карш-бланш, він готує команду до Кубка Львова, до Кубка України. Ну, між Кубком Львова і Кубком України ще буде Кубок Литви. В Олексія є великі шанси показати, що як. Поки я задоволений тренувальним процесом. Вчорашні колеги Олексія – досвідчені динамівці, допомагають тренерові безпосередньо в басейні. Більше, як то кажуть, ділом, ніж словом. Щось показати, десь на собі, десь якісь
справу, як в якомусь моменті краще зіграти, показати, як зіграти, і пояснити, чому так зіграв, і що треба робити в тому. У літньому міжсезонні, окрім Шведова, команду залишили Юрій Бегень, Олег Раврик та Станіслав Дубелір. Вже у складі лоцької команди останній гратиме цими вихідними проти динамівців. Окрім поляків, у Кубку Львова господарям турніру доведеться протистояти молдовському «Дельфіну» та новоспеченому чемпіону України харківському «Слобожанцю». За золото чемпіонату львів'яни для вітчизняних колег готують ще особливий реванш. У нас не було такої злагодженої команди, а в них була одна команда, яка йшла 4 роки. 3-4 роки вона йшла, тренувалася, от, і тому вона перемогла. Ми це все розуміємо, але ми хочемо виграти по-любому. І ми докажемо клубу до суперкубу в Харкові, що ми їх переможемо. Поки що переграти «Слобожанець» львів'яни спробують вдома. 23 вересня «Динамо» зустрінеться з харків'янами у першому спарингу Кубка. Оленка Кук, Віталій Дорож. Головні новини Львова. Молоді та витончені. Львів прийняв 11-й турнір із художньої гімнастики «Золоте ливеня». Раніше старти мали статус міжнародних, однак останні кілька років закордонні гості побоюються приїжджати в Україну. Відтак змагання стали всеукраїнськими. І цьогоріч зібрали 24 команди. Результат кількамісячної праці дівчата мають вмістити у 1,5-хвилинний виступ. На килимі важлива цілісність компонентів – не лише спортивні вміння, а й музика, костюми і настрій гімнасток. Я хотіла дуже постаратись і зі всі сили виклала і зробила. А що тренерка казала перед тим, як ти вийшла, які тобі поради давала? Щоб я настроїлась, посміхалась і тоді буде все добре. Предмети приборкують грації різних вікових категорій – від 6 до 18 років і різних рівнів майстерності. Змагаються і початківці, і майстри спорту. Загалом більше 300 учасниць. Серйозно є конкуренція, є багато сильних дітей. Там в мене є важкі елементи і складні. У мене є поворот в планшен, і він мені дуже подобається. Ще в мене є прыжки, ризики. У коротких перервах спортсменки мають нагоду востаннє виправити помилки і впоратися із зайвими переживаннями. Я готувала скакалку десь дуже давно, десь рік. І я дуже хвилююся, хочу виступити нормально. За виступами гімнасток стежать кілька суддівських бригад. Одна звертає увагу на складність вправи, правильність її виконання. Завдання іншої – оцінити чистоту елементів і артистизм спортсменок. Ми так вже практикуємо 6-й рік підряд для того, щоб більш об'єктивно проходило суддійство. У нас є контрольне журі, яке контролює за поставленими оцінками, щоб було менше розчарованих дітей. Марічка Думич, Віталій Дорож. Головні новини Львова. А ми продовжуємо уважно слідкувати за найголовнішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Зроби свою квартиру теплою. Встановлюй нові вікна. 30% знижки на пластикові вікна та двері від компанії «Алтех». «Алтех» – авторизований партнер «Рехау». Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Меблева компанія «Кім». Комплексні і модні меблеві рішення. Мега вибір диванів і ліжок та інших видів меблів. Меблева компанія «Кім» запропонує меблі всім. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247-0007. «Екодім.ком».
27.7.ua. Більше, ніж інтернет-гіпермаркет.